будемо створювати сьогодні Rockstar образ. Нам в цьому допоможе Revolution. Знаєте, прийдемо в себе, нафарбуємось, вчимо себе просто красунями, які взірвали цей світ. Змиємо і ляжемо спати. Всім привіт, рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас, не дивлячись на мій такий не дуже гарний стан і настрій, прекрасний вечір, тому що я сиджу в чорному такому світерочку, обожнюю чорний колір. На сьогодні такий темний фон, в принципі, як і завжди. Ну і також сьогодні в мене такі прикраси, які, мені здається, не дуже добре будуть пасувати під фінальний макіяж, який я запланувала зробити. Але не знаю, що в мене вийде. В кінці відео побачимо, що я там собі понамальовую. Можливо, вийде не дуже, хто знає. На сьогодні буде, як на мене, чудесний огляд. Я дуже надію, що він буде класним. Огляд на такий подарунковий набір від Revolution. І, по-перше, це було неочікувано. Я приймала участь в конкурсі «Єзебра», і я стала однією з переможець. І там не було цього набору на фото. Тобто я розуміла, як і всі переможці, як і всі учасники, якщо ти переможеш, яку косметику ти отримуєш. І там дуже була, ну, класна косметика. І коли я отримала цю всю посилку величезну, коли я її розпаковувала, я зрозуміла в кінці, що це не все, що там ще щось є. І коли я побачила, що це просто подарунковий набір, коротше, це було настільки неочікувано, це було настільки приємно, не передати словами. Оце прям мене, коротше, розірвало. У нас була купа, ми сьогодні розпакуємо цей набір. У нас буде з вами розпакування, ви зблизька на все це подивитесь в очі, потім ми вже будемо починати робити макіяж. Тому сьогодні будемо використовувати такий прекрасний набір. Я надію, що він буде класним, що він буде, знаєте, от я буду користуватися цими продуктами, які всередині. Величезне дякую Єзебра за конкурс, який вони провели. Звісно, що внизу я залишу посилання на цей календар, на цей подарунковий набір Revolution Makeup London. І називається цей подарунковий набір The Rockstar. The Rockstar. Мені дуже подобається оформлення тим, що воно неочікувано, так? Таке чорно-фіолетове трошки, тут такий трошечки у нас зірочки. І такий щось, знаєте, космічне трошки. Як ми бачимо, тут у нас є прям такий величезний спойлер, що в нас тут всередині. Тобто ми одразу бачимо наповнення. Ну, для когось це мінус, для когось це плюс. Так все виглядає всередині. Давайте тепер детально поговоримо про кожен продукт. Я дістану все звідси і потім вже будемо фарбуватися. Перше, це в нас тут є з вами фіксатор для макіяжу, який, я пам'ятаю, що там щось було написано Apple, що він такий трошки з запахом яблука, як я розумію. Тут в нас з вами 100 мл Rockstar Fixing Spray. Дуже приємне пакування, просто воно чорне. Далі в нас з вами йде хайлайтер Rock Out на світінок, 6,5 грамів. Хайлайтер, що можу сказати, що він вже замилився після першого свочу. Я зробила один раз своч, і в мене вже тут замилилась поверхня. Це туманне, дуже прикольне пакування. Воно виглядає дуже привабливо і так, знаєте, ну, можна сказати, що не дешево. У нас є наш такий вуста в колір помади, дуже гарно виглядає. У мене в нас 3,5 грамів. Давайте почнемо з пензликів. Тут у нас є 3 пензлики в цьому наборі, це все синтетика. Досить м'яка синтетика, у нас от є такий більш плоско-пушистий пензлик, є такий плоско-пушистий скошений пензлик і є просто такий пухнастий пензлик. В принципі, вони отак от зовнішньо виглядають повністю адекватно. Є в нас від Revolution тут в наборі просто чорний олівчик для очей. Він не гелевий, він звичайний в дереві. Тут у нас 1,2 грама олівчика. Написано, що це олівчик, айлайнер для очей. І останнє, що в нас залишається, це палетка для очей. І насправді це перша палітра отака від Revolution, яка в мене з'явилась, якою я буду користуватись. Назва цієї палетки The Rockstar. В принципі,
як і назва цього подарункового набору. У нас тут з вами, щоб ви розуміли, є не тільки тіні, у нас тут є пресовані пігменти. Уявіть собі. Так, пресовані пігменти у нас 4, 5 і 12 кольори. Тобто всього у нас 3 з вами спресованих пігменти. Так, тут є склад. Ну, все, що залишилося, це у нас просто звичайні тіні. Після свочів мене більш за все здивував зелений колір, який тут є в центрі. Він прям був дуже кремовим і дуже приємним на дотик. Він дуже класно нанісся на шкіру і він прям жирний, знаєте, там можна було цей свотч прям розтягнути по руці. І, звісно, починаємо з макіяжу очей. І спочатку нам треба нанести якусь підкладку під ці тіні. Я буду сьогодні використовувати консилер. Це в нас консилер N-Define, в мене відтінку C1. От такий консилер, у мене такий великий об'єм. І я наношу на верхню повіку, на нижню повіку, повністю всюди наношу, там, де в нас будуть тіні. Також завтра стартує марафон у Валі, я буду обов'язково приймати участь і чекайте на 4 відео з тим, як я буду створювати макіяжі, повторювати, обов'язково підписуйтесь, тут багато цікавого контенту я створюю і досить регулярно, тому підпишіться, мені буде приємно. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, якщо YouTube їх буде, знаєте, рекомендувати. Ну, в плані вас сповіщати про це, тому що багато хто пише, що хоча я і поставила дзвіночок, а YouTube такий, а в неї немає нових відео, а потім ви заходите і бачите нові відео. Тепер ми беремо чорний цей олівчик від Makeup Revolution і почнемо цим олівчиком вибудовувати форму нашого макіяжу. Я хочу зробити верхній каткріз, який ми будемо робити в таких коричнево-чорних сірих тонах. Потім у нас з вами буде тут... Секунду. У нас буде тут йти стрілочка і також така... Трохи тушовка, у нас всередині буде сяючі відтінки. І мені треба намітити мій каткріз, верхній каткріз. Надіюсь, що цей пензлик розтушує цей олівчик, тому що цей пензлик дуже пухнастий, не щільний. А олівчик у нас з вами такий, знаєте, тверденький. Те ж саме я повторюю на іншій повіці. Набираю сірий колір. Оцей сірий такий колір набираю. І я наношу цей сірий колір на межі нашого чорного олівчика. Тому що, по факту, цим сірим кольором ми повинні дуже плавно втушувати всі майбутні відтінки в шкіру. Ця палетка мене надихнула. Якось я одразу побачила цей макіяж, таку форму макіяжу. Мені здалося, що це може виглядати гарно. Я, напевно, візьму такий пухнастий скошений пензлик і ми будемо набирати темно-коричневий відтінок. Він дуже гарно набирається. І ми цей темно-коричневий відтінок... Ой, він так гарно нашаровується. Я зараз додаю чорний. Так, понижче, щоб у нас, ну... Залишилось місце зробити плавну тушовку. Я все ж таки візьму козу і трошки підтушую просто чистою козою. І якраз коза в мене трошечки і зайве прибере з тушовки, тому що воно прям сильно бруднувато. Тепер давайте я буду чистити каткріз міцелярною водою. У мене міцелярка буде від Glambi, яка була з набору. Дуже вона мені подобається. Бачите, як я її часто використовую. Просто палицею вичищаю каткріз. Головне не перебрати. Тепер я беру консилер і пензлик, яким я зазвичай вирізаю каткріз. Тут головне просто не поспішати. Друзі, я все ж таки одне око зроблю за кадром. Для вас пройде одна секундочка, для мене пройде, ну, певна кількість часу 100%. Тому
Один, два, три. Ну і ось такий макіяж в мене вийшов. Ми ще будемо, звісно, що приклеювати штучні вії, фарбувати свої. Що я робила спочатку? Я брала цей чорний олівчик і робила от таку стрілочку. Сечено-чорне, що ви бачите, це підводка. Я спочатку побудувала форму за допомогою олівчика. Просто беру цей олівчик, я відступаю трошки. Я орієнтуюсь по своєму нижньому повіку, тому що оце в мене буде зафарбоване, тобто нижнє повіко. І я по ньому орієнтуюсь і виводжу напрямок моєї стрілочки. І нігтиком я підтягую такий, роблю гостренький кінчик за допомогою нігтів. Далі я це все виводжу до своєї складки повіка. Ну, от десь так, теж можна нігтиком трошки розташувати це все. Також я наношу на нижню повіку. Далі я беру пензлик, і ним я це все розташовую. Спочатку я починала з нижнього її повіка. Просто це все розтираю по всій нижній повіці. Далі я межу розтираю, просто щоб в нас був сірий колір. І далі я трошечки, тут як і завжди, в принципі, в останній час, отут трошечки продовжую нижнє повіко. Далі я починаю розтушовувати оцю верхню межу. Трошечки її розтушовую, і далі ми будемо це все тінями закріпляти. Але я зроблю трохи по-іншому, аніж на цьому оці. Тому що потім я просто додала підводку, хоча спочатку воно так не планувалось. Я беру пухнастий пензик, набираю сірий відтінок і наношу отсюди, там, де в нас повинна бути тушовка, наношу сірий відтінок і підтушовую. Намагаюся, щоб хоча б трошечки отут світле було видно, щоб була хоч якась межа між верхньою лінією і нашою нижньою стрілочкою. Беру знову консилер і ним буду підправляти ззовні і всередині цю стрілочку, вона ще була рівно. Зараз я буду робити верхні повіку, я буду використовувати ці відтінки. Я спеціально це помічаю цифриками, щоб ви розуміли, в якому порядку я буду використовувати відтінки. Що хочу сказати про цей олівчик. Це звичайний олівчик насправді, він не геловий, він не фіксується, тобто, в принципі, він пігментований, він трошечки такий твердий, в принципі, який він і повинен бути. Типу звичайний олівчик, нічого поганого про нього не можу сказати. Він тушується, нормально, в принципі, наноситься. В принципі, все комфортно. Якщо говорити на рахунок тіней, я думаю, ви самі бачите і розумієте, що тут немає ніяких таких нових формул, там чогось такого інноваційного. Це, типу, насправді звичайна палетка. І нічого такого про неї не можу сказати поганого. Типу, вона, як на мене, нормально працює. Єдине, що я накладала в цьому макіяжі на базу, це оцей зелений відтінок. Я клей від NYX зараз наношу на центр рухомої повіки, будемо наносити зелений. От зелений я набрала, ви бачите, як він гарно набирається на палець. Він реально, як і помаранчевий, вони дуже прямо, ці відтінки кремові, вони прям легесенько переходять на пальчик, і вони дуже гарно передаються на повіку. І вони будуть гарно передаватись, мені здається, 100%, навіть якщо у вас немає клею. Задля такого більш акценту, і щоб наша повіка виглядала більш об'ємно, я ще брала такий сріблястий відтінок і наносила його на центр рухомої повіки. Дуже обережно, такий малесенький блік. Але він додає свого такого шарму. Ношу саме світлий відтінок. Я набираю тепер такий, це насправді фіолетовий відтінок, але він трошки може синенько виглядати. І додаю саме самий зовнішній і внутрішній куточок нижньої повіки. Далі я набираю синій відтінок і трошечки поверхню шаровую. Також ще хочу сказати про ці тіні, що деякі відтінки трошечки якось затираються.
Як не дивно, це матовий сірий відтінок, він трошки затирається. І є відтінки, які дуже гарно набираються пальчиком або пензликом. Це як зелений, помаранчевий, сріблястий. А є відтінки, як, наприклад, сині, які набираються, ну так, знаєте, не настільки легко. Більш такі гарно спресовані. Я залишками на пухнастому синтетичному пензлику це все підчищаю. Тепер на серединку нижньої повіки я наношу помаранчевий, теж наношу помаранчевий пензликом. Бачите, дуже гарно набирається те, що я казала, що ці відтінки прям дуже пігментовані. Але трошки нібито це все тьмяніє. В принципі, з тінями це майже все. Нам тепер знадобиться скошений пензлик. Я малюю стрілочку. Так, багато викрутила. Коротше, я буду мовчати, тому що я щось розговорилась і вже почала трошку біду робити. Як завжди, з внутрішніми куточками пішло щось не так. Але ми ще не все зробили, точно, я забула. У нас же ще чорний відтінок. Ще рано все це підтирати. Я набираю на плоский пензлик чорний відтінок. І, по-перше, я його наносила от сюди. Трошечки з'єднувала нижню повіку і верхню чорним відтінком. Також внутрішній куточок трошки з'єднув чорним відтінком. І так само я трошечки підтушовую верхню стрілку чорним відтінком. Я це робила оцим скошеним пензликом, намагалася все гарно розтушувати. Там не дуже м'якенький перехід, але як є. Так, осипи я прибрала і, в принципі, я можу вас вітати, з очима майже закінчила. Зараз, що я хочу зробити, це я одразу профарбую свої вії, наклею штучні вії і ми з вами перейдемо до макіяжу обличчя. Я наносила в слизову цей олівчик з набору, він в мене вже, знаєте, його вже немає на слизовій. І, в принципі, я не здивована, тому що в мене гелові олівчики тримаються, ну, от якщо ходити цілий день, то в мене реально гелові олівчики не завжди гарно тримаються. Я візьму від Ламель чорний каял, і я нанесу зовнішній куточок і внутрішній куточок нижньої повіки. А внутрішній куточок я нанесу світлий олівчик. У мене зараз клей для вій з Єви. Я для себе його купила за 50 гривень. Нормальний клей. Типу, отак, знаєте, щоб вії для образів нормально тримає. Я до нього звикла. З ним трошки легше працювати. Це отакий клей, я маю на увазі з Єви. З ним легше працювати, коли він вже такий, знаєте, закінчується. Тому що він стає менш рідким. Ну, такий у нас трошечки, знаєте, такий темненький макіяж. Не знаю, наскільки це The Rockstar Make. Мейкап. Але як я полюбляю казати, що, знаєте, якщо у вас щось в макіяжі не виходить, вії подовше, якісь блискітки на рухому повіку, можна намалювати стрілочку і все одразу стане красивенько. Якщо чесно, сьогодні дуже дивний настрій, і я сьогодні знову себе відчуваю так дуже погано. Я їхала в маршрутці, мені було так погано. Температура 37,2, і я ненавиджу цю температуру, тому що я себе з нею відчуваю дуже погано. Ну, просто мене прям, знаєте, от стан не дуже. І мені здається, ця температура з-за того, що, по-перше, в мене пішли запалення на шкірі, і воно могло дати типу температуру. Або, що знаєте, зуб мудрості, який вирішив в мене прорізатись. Я думаю, що він теж міг, знаєте, нагнати температуру, тому що він дуже сильно болів вчора. Прям дуже сильно, зараз типу нормально. Хоча, знаєте, типу, я зараз знеболюючи п'ю, тому що в мене місячні. Зараз я буду з вами розмовляти тут годинами. А потім буду монтувати і думати, зупинись. Наношу базу від MOA Makeup Academy. Про бейс. Якщо вона вам також набридла, мені теж вона набридла. Але вона в мене одна єдина. Що нарешті сьогодні я не забуду робити те, що я дуже давно хотіла спробувати, а саме наносити фіксатори, знаєте, до макіяжу, в процесі макіяжу і після. Тому беремо цей фіксатор і давайте спробуємо його нанести. Я вже
А він так, знаєте, гляньте, наскільки він так, знаєте, прям ух, пшикає. Ви бачите, наскільки далеко він пшикає? Боже, головне, щоб я на камеру не пшикнула. Воно взагалі фокус існує? Начебто видно. Давайте не буду на обличчі пшикати так здалеку. Ну, я не можу сказати, що він, цей фіксатор, пшикає дуже м'яким, такою м'якою хмаринкою. Зараз будемо наносити тон. Я буду наносити тон від бренду Bless Beauty. Це повинен у нас бути мат фініш. І це мене відтінок 02 біж. Наношу цей тон. Буду розташовувати споріжиком. Настрою не дуже таке щільне покриття в мене немає. Тому я надію, що я не буду наносити півтони, як я вмію. Ну, трошечки тону не вийшло нанести, як завжди, півтону. Півтону, дівчата та хлопці. Знаєте, недавно дивилася статистику свого каналу. І мене так порадувало, знаєте, що мене порадувало? Що мене знову почали дивитися чоловіки, так приємно, і дівчата продовжують мене дивитись. Жінок, у мене відсоток на каналі зараз. Це, знаєте, час від часу змінюється, зараз мене дивиться, боже, десь 74% це жінки, і виходить, що в нас виходить, я вірно порахувала, десь 6% це у нас чоловіки. Дуже приємно, це поки що за все існування мого каналу, саме великий в мене зараз відсоток чоловіків. Цікаво, хто мене дивиться? Ще мені зроблені ці. Боже, хто в мене зроблені? Брови, брови, брови. Сходила я моделлю на брови. Тому це брови не я собі робила. Подобається, як зробила. Гарненько, гарненько. Ламінування на 100% просто, як я люблю. Такі брови приклеїлись до обличчя, це те, що я обожнюю. Так. Наношу консилер від Make Up Revolution. Я не буду одразу на все обличчя наносити, тому що він мене вже дуже давно, і він вже, знаєте, нібито сам по собі так підсох. Тому я буду поступово його наносити. Ой, а ще, знаєте, мені сьогодні якийсь сон снився. Якийсь страшний. Ну, не дуже страшний, знаєте, неприємний. Я не пам'ятаю, що це за сон, тому що я прокинулась. Ну, як завжди, мене, знаєте, якщо мені сниться щось погане, я, ну, десь, я одразу не лягаю спати, тому що 100% мені ще щось присниться страшне. Це вже перевірено досвідом. Тому я не лягаю, тому що інколи таке страхіття сниться, що, боже, засинати вже не хочеш, думаю, не буду спати. Тому я, знаєте, мені треба півтори годинки, дві, чимось позайматися, звісно, чим я займаюсь, якщо таке трапляється. Втикаю в телефон, що ще я можу робити вночі. Як завжди, все по класиці, бібі-контур від Ломель. Треба купити вже новий кремовий контур, тому що мені вже незручно показувати цей від Ломель. Тому що я його тільки показую, тому що він в мене, знаєте, один-єдиний. Щось я ще почала дуже багато їсти. Я вже набираю все, що скинула. Але, знаєте, такий настрій. Настрій пожерти. Що я можу зробити? В якості кремових рум'ян я хочу використати оцю помаду. Теж від Revolution. Ну, цього набору. Я, щоб, знаєте, все було нормально, я її просто так нанесу на руку, тому що вона досить темна, я думаю, ви бачили на свочах. Я нанесу цю помаду на ручку, і з руки я нанесу на щічки. Тому що я її буду наносити на губи, я хочу, щоб воно якось більше гармонійно все виглядало. Якщо так наносити, дуже так приємно виглядає, мені подобається. І гарно розташовуюся. Але якщо не багато наносити. Ну, я вже так перебрала, але що зробити. І гляньте, як сяє. Ми з вами беремо пудру. У мене пудра від LCF з цієї колекції Silver and Mint HD Finish Powder. Отака пудра. Дуже мені подобається, за свою ціну вона класна. Далі беру бронзер теж
На новий від Revolution Mega Bronzer 0.1 кул відтінок. Тут у мене пляма залишилась. Погано начебто. Закріпила пудрою, давайте підтушую спонжиком. Давайте зараз нанесемо фіксуючий цей спрей. Я не знаю, як гарно він буде тримати макіяж, тому що сьогодні я просто змию макіяж і все. А це треба перевіряти в наступному відео. Що хочу вам сказати стосовно цього спрею? Він пшикає реально масштабно. Це не така прям мілка хмаринка, я думаю, ви бачили по тому, як це пшихалось. І зараз якраз у нас трошки волога шкіра, і ми будемо наносити хайлайтер, тільки щось шкіра у нас дуже волога. Пройшов час, так, він трошечки підсихає, але він трошечки залишає за собою липкий шар. Давайте я візьму не дуже великий пензлик і будемо наносити цей хайлайтер від Revolution. Так, на пензлик гарно набирається, без питань. Доволі яскраво наноситься. Трошки він залишає полосу, як на мене, на моєму обличчі, тому що я відвертаюсь. Він залишає трохи полосу, тому що я відвертаюся, я бачу таку руду полосу. Але мене радує, що вона руда. Якщо ви полюбляєте руді бронзери, то можна так все втушувати один в один, що буде виглядати досить натурально. Цей хайлайтер, в принципі, гарно наноситься на шкіру і виглядає непогано. І що можу я сказати, що цей хайлайтер підкреслює текстуру шкіри. Можливо, я і нанесла багато. В нього немає таких крупних блискіток, він доволі такий мілкий, сатиновий, але сяє досить яскраво. Він не затирається від пензлику, він затирався чисто від дотику пальців. Стосовно пензликів. Пензлики, якщо чесно, звичайні, нормальні, синтетичні пензлики, в принципі, своє завдання вони виконують. Стосовно того, наскільки вони якісно зроблені, відчуваються якісно, доволі приємно їх тримати в руці, і оформлення доволі таке лаконічне, красиве, гарне, мені подобається. І, ну, тобто, по першим враженням, пензлики нормальні. Як швидко ці пензлики будуть виходити з строю, я не можу поки що сказати. Це буде перевірка часом. Я хочу брови нафарбувати двома відтінками тіней. Один з відтінків я візьму з нашої сьогоднішньої палетки. Це саме оцей такий рудий відтінок, трошечки коричнево-рудий. Я його нанесу на хвостик наших брівок, і саме як такий основний рудий відтінок я буду використовувати палетку Wilderness Beauty Bay і використовувати Sunrise, оцей відтінок такий вже руденький. Як я розумію, ця помада типу повинна бути сатинова. Якщо на обличчі вона справді була трошечки такою сяючою, то на вустах, ну, вона виглядає досить матовою. І вона відчувається не дуже якоюсь зволожуючою. Типу, ну, вона відчувається досить матовою. Я би сказала, що вона в принципі виглядає як матова помада в такому просто форматі. І відчувається так само. Плюс я ще нанесла геловий такий стійкий олівчик, якось воно все разом. Ну, знаєте, губи відчуваються досить сухо. Мені подобається колір. Прикольний колір. Мені здається, що мені пасують такі кольори, і, можливо, на кожен день можна буде його використовувати, цю помаду, якщо захочеться більш такі яскраві губи. Давайте я вам покажу цей макіяж зблизька, і ми вже перейдемо до таких моїх вражень стосовно цього набору. Якщо говорити про ціну, то цей подарунковий набір без знижок коштує, якщо я правильно пам'ятаю, 1250 гривень.
За 1250 гривень ви отримуєте помаду, хайлайтер, палетку тіней, олівчик і набір пензликів для макіяжу очей. Начебто нічого не забула. В принципі, мені чесно, якщо чесно, здається, в наш час, то, в принципі, ця ціна, типу, нормальна на набір косметики. Набіри від Revolution приблизно десь так і коштують, як набори від Makeup Obsession. Тому тут вибирайте просто, який набор вам більше подобається. Якщо ви побачите цей набір по знижці, то от тоді він 100% вартий своїх грошей, тому що по знижці це прям чудово. Я бачила, що знижки на ці набори бувають досить великі. Тому по знижці цей набор 100% вартий своїх грошей. Просто треба обрати ту кольорову гаму, яка вам подобається. Тому що я думаю, що в цих наборах плюс-мінус якість однакова. Просто що змінюється наповнення або там кольори. Я думаю, 100% буду користуватися помадою, коли мені захочеться такий колір. Хайлайтер, можливо, я йому знайду. Знаєте, можливо, я і цей хайлайтер буду використовувати, тому що, бачите, він сяє досить яскраво. Та й, в принципі, те, що він залишає такі трошки руді полоси, мене, в принципі, не дуже бентежить, типу, нормально. Олівчиком 100% буду користуватись, тому що в мене просто немає такого олівчика від іншого бренду, саме в такому форматі, такої текстури, тому такі олівчики, як то дивно не звучало, інколи вони потрібні, тому це 100% в нагоді буде. Ну, пензлики, багато пензликів не буває, тому пензлики теж знайдуть собі місце. Стосовно палетки тіней, не знаю, палетки тіней це треба буде дивитись, знімати окремі огляди на палетки, це така дуже довга, знаєте, дуже довге таке заняття, і мені трошечки не вистачає мотивації на майбутнє, тому така, хочу отримати від вас коментар, спокійно. Коротше, мені цікаво, напишіть, будь ласка, чи потребують оці три палетки окремого огляду на себе. Одна палетка XX Revolution фіолетова, інша теж XX Revolution зелена, яку ви вже бачили. І ось ця палетка Єзебра, яку ви теж бачили. Чи потребують ці три палетки окремого огляду? Хочете ви, чи треба зняти окремий огляд? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що якщо ви напишете, що потрібно, то я його зніму. Я думаю, що в лютому, скоріш за все, огляд вийдуть на ці палетки, якщо ви хочете. Тут, ви знаєте, такий темний настрій, темний макіяж, темна я. Напишіть внизу в коментарях, як вам мій макіяж сьогоднішній, чи прикольно він виглядає, чи гарно він виглядає, чи подобається вам наповнення цього подарункового набору. 23:00, пора завершувати макіяж. Я вже починаю якусь фігню витворювати, тому треба завершувати. Тому що це до добра не доведе, друзі. Тому, звісно, що якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, залишайте коментарі про те, чи було вам цікаво, чи було вам корисно, чи було вам, ще раз скажу, цікаво. Якщо ви хочете підтримати мій канал, мене як автора відео саме донатом, грошима, ви можете це зробити. Посилання на мою банку буде внизу в описі. По своєму бажанню, по можливості, ви можете це донатити будь-яку суму. Як завжди, я вам безмежно вдячна за вашу підтримку. Я дуже вам вдячна за те, що ви мені говорите під кожним відео стільки приємних слів. Мене це дуже підтримує, мене це дуже мотивує. І це мені підіймає настрій. Це так класно, що ви ділитесь зі мною своїми думками, своїм досвідом, пишете стільки приємних слів. До мене ж кішка прийшла. Заспокоювати свою хазяйку, знаєте? Тоню. Перевірка йде, чи все там на місцях, знаєте, лежить, як косметика, чи все добре. От, ну не хочу Тоні сьогодні вам показуватися. Не будемо її примусувати, так? Примушувати. Бажаю вам всього самого найкращого, безпеки, мирного неба, всього такого самого найкращого. Знаєте, щоб те, чого ви дуже сильно хочете, в цьому році обов'язково здійснилось. Я думаю, наша спільна мета всіх українців здійснилася в цьому році, щоб все було добре, щоб все в нас було добре, щоб це жахіття закінчилось. Закінчилось. Якщо не назавжди, то хоча б на певний час. Тому зустрінемось з вами дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі! Забула завершення відео. Який жах!